Жив у світі один чоловік, який вірив у Бога всім серцем. Він мав зошит, куди записував свої просьби. Коли Бог виконував якусь з них, чоловік ставив напроти неї позначку. І увесь зошит був списаний потребами і проханнями. В того чоловіка був знайомий безвірник, і чоловік молився за нього без зупину, аби той прийняв Ісуса Христа. Та настав день, коли набожний чоловік помер. Серед його речей знайшли зошит, в якому порад з потребами стояли позначки, але крім однієї, крім тієї, в якій йшлось, щоб той безвірник навернувся до Бога. Дізнавшись про це, безвірник покаявся і увірував у Господа. Так, друзі, Бог виконує наші потреби. Бог чує нашу молитву. Але це може статись не вже. Це може статись пізніше. Це може статись навіть і за рік, чи за два. Може і в рази пізніше. Важливо, що потрібно чекати, вірити, і Господь обов'язково почує нас. Той чоловік молився за свого друга понад 50 років і начебто не дочекався, та Бог в той спосіб вислухав його. Каже послання апостола Павла до Колосян, 4 глава, 2 вірш. «Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній з подякою». Що це значить? Це значить, що коли ми маємо нагоду молитися при молитві в Інстаграм, разом, щоранку, щовечора, це є унікальна нагода, це є унікальний дарунок від Господа Бога, що ми маємо можливість виконати те, про що говорить Святе Писання, бути постійними в молитві і бути почутими. Тож, будьте почутими і вірте, і повірі вашій дасться вам. Прийміть благословення Господнє, яке хай сходить на вас. Благословляю вас особливим материнським благословенням Пречистої Діви Марії і віддаю вас під покров Отця Небесного во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.